Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та голова уряду Королівства Іспанія Педро Санчес. Заява президента України. Дуже дякую. Шановний Педро, шановний пане голова уряду Іспанії, шановні команда, шановні журналісти, усі присутні. Я радий вітати сьогодні в Україні нашого голову уряду, нашого дійсно партнера, голову уряду Іспанії. І ваш візит у Київ саме зараз, у переддень 24 лютого, у переддень річниці нашої незламності, засвідчує, що Україна і Іспанія і надалі разом стоятимуть за цінності, за свободу України, за наші спільні цінності, за свободу всієї Європи і кожного народу, який цінує життя, демократію та міжнародний правопорядок, заснований на правилах справедливості. Ми відчуваємо солідарність Іспанії з перших днів повномасштабної війни і протягом цього року боротьби за Україну та вільну Європу. Підтримка Іспанії лише зростала. І дуже дякую тобі. Оборонна, політична, енергетична, гуманітарна і стільки наших вимушено переміщених осіб, біля 200 тисяч поїхало. Дякую за таке тепле відношення до наших людей. Дякую всій Іспанії за це. І саме зараз, і саме в Україні ми захищаємо право кожної людини, кожної родини жити в безпеці, вільно, прагнучи до свого щастя. Шановні пані та панове, сьогодні вже другий візит пана Санчеса в Україну за час повномасштабної війни. Перший відбувся в квітні минулого року. Обидва візити, пане голову, і наші перемовини є дійсно вагомими. І я впевнений, що вони посилюють відносини, дружні відносини, взаємодію всіх європейців і взаємодію наших відносин. І сьогодні ми обговорили усі ключові питання нашого порядку денного України та Іспанії, взаємодію на європейському рівні. Я подякував Іспанії за суттєву оборонну підтримку, зокрема за посилення спроможності у захисті нашого неба від російського ракетного терору завдяки наданим Україні системам ППО. І хочу, щоб Іспанія знала, ви дійсно допомагаєте рятувати життя українців, захищати наші міста, невеличкі містечка, наші села, наші домівки від російського терору. Я вірю, що ми продовжимо таку взаємодію і далі для захисту людей дієвим приєднанням Іспанії до танкової коаліції. Сучасна бронетехніка, передусім танки, дасть нам можливість ефективніше захищати українські міста від російських штурмів і повертати свободу на всю нашу землю, на тимчасово окуповані території України. Сьогодні я отримав запевнення, що Іспанія передасть нам леопарди. Українські військові вже вчаться в Іспанії управлінню цими танками. Ми розраховуємо, що такий старт україно-іспанської співпраці поповниться іншими рішеннями, які дозволять нам якнайшвидше звільнити нашу батьківщину. Надзвичайно важливо для нас є допомога Іспанії в лікуванні і реабілітації поранених українських воїнів. Ми сьогодні приділили в цьому час, ми говоримо про нові програми і нові програми із Міністерством охорони здоров'я і з першими леді Іспанії і України. І я думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку. Дякую за ці пропозиції Іспанії. Звичайно, ми обговорили нашу взаємодію на рівні європейських структур і особливо в контексті майбутнього головування Іспанії в Раді Євросоюзу в другій половині цього року. І ми погодилися з тим, що початок переговорів про вступ України в Євросоюз може стати історичним здобутком головування Іспанії. Ми дуже в це віримо. Розраховуємо і на підтримки нашої стратегічної мети, саме завершення формування надійного безпекового простору вільної Європи, яке може відбутись лише тоді, коли завершиться успіхом євроатлантичної інтеграції України. Я поінформував
пана Санчеса щодо нашого прогресу в залученні партнерів до реалізації Peace Formula Plan of Ukraine, реалізації нашої формули миру. І ми детально обмінялися думками про можливу співпрацю, можливу допомогу і можливу участь Іспанії в реалізації цієї формули, відновити повну безпеку, відновити справедливість, захистити міжнародне право. І все це є в нашій формулі, повернути реальну повагу до статуту ООН. Це інтерес. Наш інтерес наших людей і інтерес впевнений як України, так і Іспанії і всіх сумлінних держав нашого світу. Впевнений, ми це разом забезпечимо. Також впевнений, що Іспанія долучиться до глобальних зусиль, щоб притягнути до відповідальності державу-агресора. І ми про це поговоримо на другій частині нашої зустрічі сьогодні. Проговоримо спеціальний трибунал, проговоримо компенсаційний механізм. І тут присутні наша команда, наш генеральний прокурор. Ми про це будемо сьогодні ще детально говорити. Голова уряду сьогодні відвідав Бучу, відвідав Ірпінь. Я, Педро, тобі вдячен за те, що ти знайшов час, знайшов таку можливість. Це підтримка цих людей, цих містечок, які були в окупації з перших днів агресії Росії. І я впевнений, що важливо, коли лідери приїжджають в Україну і побачити все це. Є можливість побачити на власні очі, що по собі залишає окупація, залишила окупація Росії, і що по собі залишає війна. Тож це дуже важливо і фундаментальне соціальне завдання як для нашої держави, так і для всього світу допомагати знайти дійсно механізм відповідальності за цю криваву несправедливість. І обов'язково, що важливо, мені здається, відновити соціальний простір для людей і необхідну інфраструктуру. Про це також ми сьогодні говорили. Інфраструктура, житло, першочергові кроки реновації нашої держави, як ми називаємо fast recovery план, освітні, культурні об'єкти, робочі місця. Все це дуже важливо для нормального життя. Все це зруйнувало Росію, але все це ми будемо всім світом відновлювати. Я дякую за наші переговори, дякую тобі, Педро, ще раз за твій другий візит, важливий візит, за підтримку. Дякую особисто кожному громадянину Іспанії за підтримку і за відношення тепле до наших людей. Слава Україні! Заява голови уряду Королівства Іспанія. Thank you, my dear friend, my dear Volodymyr, President of Ukraine. Thank you for inviting me to come to Kyiv in this very significant day. I'm very glad to be back in Kyiv almost a year after my trip in April 22, and a few hours away from the first anniversary of the beginning of the war. I have come to Kyiv today to renew the assurance of Spain's full support to Ukraine in the face of Putin's illegal and unjustified war of aggression. As I witnessed again the effects of the war, I was caught by a single thought. The rules-based international order was precisely built to avoid images like the ones we can see all over Ukraine today. I have reiterated to President Zelensky that Spain and, of course, the European Union stand with Ukraine, and that we will continue to support you for as long as it is necessary. Ukraine will prevail. My country, Spain, of course, condemns in the strongest possible terms the Russian illegal aggression of Ukraine, and we will not recognize the fake annexation of Ukrainian territories. This is a blatant violation of the basic principles of international law, such as sovereignty and territorial integrity. We discussed it. We call for the immediate withdrawal of Russian troops from the Ukraine territory. President Zelensky and I have discussed a wide array of issues. Firstly, we address the importance of military cooperation. We acknowledge that Ukraine needs our support in these dire moments, and we will provide it. We have already sent all kinds of ammunition, vehicles, and weapons,
But we understand that more is needed in order to contain Russia and recover the occupied territory. That is why my country will take its military contributions one step further. Yesterday, my government announced the decision to send to Ukraine, in coordination with our allies, fully operational Leopard 2A4 tanks. Together with the contributions of other allies, these units will contribute to boost the capacity of the Ukrainian armed forces. On top of this, we are already training Ukrainian soldiers in the current use of our Leopards. The first batch of these troopers is already in Spain, receiving this specific training. We are aiming to we are aiming at synchronizing the delivery of the Leopards with the finalization of the training of the Ukrainian soldiers. Furthermore, we could send some more Leopard tanks at a large later stage if it is necessary. With regard to the critical need for ammunition at this point in time, we are strongly advocating within the European Union to make joint purchases to scale up our provisions for your defense. And let me be clear about one thing. Ukraine is facing an illegal invasion. Our military cooperation aims to help Ukraine defend itself. In doing so, we are defending the international principles under which all countries can coexist. Sovereignty, territorial integrity, freedom from coercion. Secondly, as the incoming presidency of the Council of the European Union in the second semester of this year, Spain stands ready to support and accompany Ukraine in the process of fulfilling its legitimate aspirations of becoming a member of the European Union. We welcome all the reforms that are being adopted and implemented by the Ukrainian government and that are being monitored by the European Union Commission. Unity within the European Union is firm when it comes to supporting Ukraine. We approved yesterday the 10th package of sanctions against Russia, making it clear that we will keep our stance until a just peace is achieved. This package sent an important message about Europe's unity and cohesion, our best weapon against Putin. Tonight, we will vote in favor of a very important resolution in the General Assembly of the United Nations. It will mark 1 year since the invasion, and it will reiterate our firm commitment to the principles and proposals of the UN Charter. So we support President Zelensky's 10-point peace formula, my dear friend, and we look forward to its implementation. Thirdly, President Zelensky and I also discussed the impact of the war both domestically and at a global scale. I assured President Zelensky that my country is committed to the financial and economic recovery of Ukraine. We have supported the 18 billion euros package of financial aid announced by the European Union. We will also contribute bilaterally with 250 million euros as announced in the Lugano conference. Moreover, we look forward to the reconstruction plans of Ukraine, bearing in mind the enormous needs that you will have after the war. Putin's war in Ukraine is also provoking very deep energy and food crisis all across the world. We also speak about it. In this regard, I informed President Zelensky about all the initiatives that we are putting forward at the domestic and international levels to address these challenges. I supported President Zelensky grains from Ukraine initiative that, to reach those in need, and we welcomed our contribution of 4.4 million euros that Spain will devote to it together with the World Food Programme. And finally, I assured President Zelensky that we will continue to provide support to the more than 165,000 Ukrainian people that are displaced in Spain. We will continue to facilitate their swift integration with full access to health and education and other services as long as they need it. We are also treating in Spain Ukrainian nationals that have received serious injuries due to the war.
and that receive rehabilitation and sadly, in many cases, also prostheses of different types. We have now offered the Ministry of Health of Ukraine the possibility that their doctors, nurses, or therapists receive advanced training in city of Spain, Zaragoza, in the use of, and manipulation of those modern prostheses, which is something that would benefit the patients. Let me conclude by saying that even if the situation is dire, I have hope because I see people determined to defend their freedom and because you are not alone in this struggle. So we will stand by Ukraine as long as it takes. Muchas gracias, my dear friend. Thank you very much. Дякую, шановні журналісти. Маєте можливість поставити кілька запитань. Національне громадське радіо, будь ласка, Іспанія. Hello, Mr. President. Thank you for having us again here at the Palace. Gracias, Presidente Sánchez. Sorry, Mr. President Zelensky, for speaking in Spanish, but you know, for the Spanish media to record the Spanish president in Spanish is important, you know. So, first for you, President Zelensky. Mañana se va a cumplir un año de la invasión rusa. Ucrania resiste con el apoyo de muchos países y el compromiso de España, de Estados Unidos, de la Unión Europea es firme. Sin embargo, hay personas en Europa, Estados Unidos, que empiezan a decir que quizás ha llegado el momento de buscar una salida a la guerra, que no se convierta en una guerra sin fin. ¿Ha sentido usted presión por parte de algunos de los líderes para que Ucrania trate de alguna manera de abrir una vía de negociación con Rusia que ponga fin a una guerra, a una agresión sin duda, pero que ponga fin a una guerra que está teniendo un enorme coste global? Presidente Sánchez, la ministra, y usted lo ha recordado ahora, la ministra de Defensa anunció ayer el envío de 6 tanques Leopard. Se supone que son los tanques que han sido modernizados, pero no forman parte de los tanques más modernos de los que disponen las Fuerzas Armadas Españolas. ¿Están dispuestos realmente a enviar más tanques, como usted acaba de decir, pero más tanques más modernos? ¿Están dispuestos a ir un poquito más allá? Se empieza a hablar, y el gobierno ucraniano lo pide, ¿no? El envío de cazabombarderos, de aviones de combate. Sé que es algo que probablemente tendrán que negociar con otros países, pero España estaría a favor del envío de aviones de combate. Y ese incremento de la ayuda militar puede generar más tensiones en la coalición de gobierno español, toda vez que uno de los socios de esa coalición de gobierno… По-перше, дякую вам за запитання. Тиску на те, щоб… Тиску на нас було більше до війни. Скажу вам відверто. А після початку повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, що це за сучасна Росія, що це не держава, а терористична організація, яка прийшла вбивати і захоплювати територію. А з часом всі побачили результат їх окупації, напевно, найжорстокіший за останні 80 років. І тому всі зрозуміли, що питання про знищення України йде, питання про знищення всього українського, де немає різниці для них, дорослі, діти, військові форми або звичайні цивільні, вони вбивали, на жаль, гвалтували і катували людей. Тому це не зовсім війна, це терористична організація з їх абсолютно зрозумілою метою, про яку я тільки що сказав, а більш детально, ну ви, я напевно, знаєте за цей рік, більш детально, ніж я зараз сказав. Все, що тут відбувалося. Енергетичні удари, блекаут, до війни не маю ніякого відношення. Просто, щоб знищувати людей. І тут потім ми знаходили з вами уламки на різних територіях, різних бомб і ракет Російської Федерації, а потім прильоти через територію
деяких європейських держав російських ракет прильоти, порушуючи простір незалежних держав, і які прилітали на нашу територію, а потім блокування моря, блокування просто їжі. І все це не має відношення до війни. Це результат цієї війни і дій цієї організації. Тому і тут виникає питання, що буде далі. Щоб відповісти на ваше питання, чи хтось тисне на нас, чи не тисне, тиснути неможливо. Чи хтось хоче? Так. І я не впевнений, що ці прізвища змінюються, але ці люди менше говорять це вголос, і це прекрасно. Вони більше розуміють, з ким вони мали раніше діалог. З людьми, які збираються далі йти, і якщо не витримує Україна, вони підуть далі. Я про це говорив, і це говорять і аналітика, і розвідка України, і партнерів. У них є бажання повернути собі в їх уявленні своє. В їх уявлення, але тільки в їх хворому мозку це уявлення, тому що в міжнародному праві такого і близько немає. І сигнали нещодавні виступи військово-політичного керівництва Російської Федерації, знов піднімається тема історичних кордонів, це просто сигнали про те, що вони хочуть захопити і шукають якесь виправдання майбутнім своїм захопленням. Тому Україна сьогодні захищає всі хворі бажання. І Молдова, і Балтійські держави, і впевнений, і Польща, і далі. І тому не допомагати Україні сьогодні, я вважаю, що не допомагати безпеці Європі. Немає сенсу тиснути на нас. Тому що якщо будуть тиснути на нас, потім Росія прийде в Європу, тиснути на Європу. На незалежність європейських держав. Sí, muchas gracias, Fran, por sus preguntas. Voy a tratar de responder a todas, no sin antes hacer una reflexión al hilo de lo que ha dicho el presidente Zelensky, ¿no? Creo que cuando alguien se olvida de por qué estamos apoyando a Ucrania, creo que Putin todos los días nos lo recuerda, y sobre todo con las manifestaciones que ha hecho recientemente. Claramente estamos ante un ejemplo clásico a lo largo de la historia de las relaciones internacionales y de la política de imperialismo, de un afán expansionista, donde no se reconoce la identidad nacional de un tercer país, en este caso de Ucrania, como, por tanto, no se reconoce su derecho a la libertad y a elegir libremente el pueblo ucraniano qué decide ser en un presente y en un futuro. Y en ese sentido creo que, como bien ha dicho el presidente Zelensky, no solamente estamos hablando de la seguridad de Ucrania, estamos hablando de la seguridad europea y yo también hablaría de la seguridad global, porque efectivamente estamos tratando con un líder, en este caso Putin, que claramente está agrediendo a un tercer país y hay un país, Ucrania, que está siendo agredido. Toda la cooperación que estamos haciendo en el ámbito militar, no solamente España, sino los aliados en el marco de la OTAN y también de la Unión Europea, lo estamos haciendo para defender a Ucrania, no para atacar a Rusia. Y este es un matiz bien importante, porque Ucrania nunca fue un riesgo para la seguridad de Rusia. Aquí lo que estamos haciendo es defender a un pueblo que está siendo agredido de un agresor. Y, por tanto, no puede haber equidistancias. Y tenemos que ser conscientes de que lo que está haciendo Putin es violentar los principios fundamentales de un orden internacional basado en reglas, que tiene que ver con la integridad territorial, que tiene que ver con la independencia de un país y que, por tanto, esa lucha, que es legítima, pues necesita contar con el apoyo del conjunto de la comunidad internacional. Creo que hoy va a haber una votación muy importante en la Asamblea General de Naciones Unidas, donde una amplia mayoría de países, no solamente europeos, vamos a apoyar la resolución de condena a esta agresión de Putin hacia Ucrania. Y en ese contexto, ya entrando en las preguntas que me ha hecho en relación con el suministro de capacidades militares por parte del Gobierno de España a Ucrania, pues el compromiso es firme, es rotundo. Tenemos que hacerlo. Tenemos que hacerlo porque incluso si miramos hacia atrás en nuestra historia, cuán importante hubiera sido, en momentos muy difíciles también de la historia en España, haber contado con la solidaridad internacional.
que no la tuvimos. Fuimos un país olvidado por esa comunidad internacional. Nosotros no olvidamos esa situación que vivimos en el siglo pasado. Y por eso somos un país comprometido, pues, con la defensa de unos derechos y unas libertades que también son las nuestras. Ahí, como he anunciado, y ayer lo hizo la ministra de Defensa en el Congreso de los Diputados, en el Parlamento Nacional Español, vamos a enviar 6 Leopard 2 A4. Nuestra intención es, durante las próximas semanas y meses, ver si podemos escalar a un total de 10, es decir, pasar de 6 a 10, y, evidentemente, también ayudar a los soldados ucranianos a formarse en el uso y en el manejo de estos tanques Leopard. En relación con la ayuda aérea que antes ha preguntado, tenemos que estudiarlo. Evidentemente, esto es algo que tendremos que hablar con nuestros aliados, tanto a nivel de la OTAN como también a nivel europeo. El presidente Zelensky me ha pedido esa ayuda, también al Gobierno de España. No lo escondo, pero evidentemente tendremos que tratarlo con el resto de aliados. Y, finalmente, sobre, bueno, pues las cuestiones que tienen que ver con la paz, yo diría que lo más importante es reconocer la audacia y la valentía del presidente Zelensky a la hora de proponer 10 puntos en favor de la paz. 10 puntos, por cierto, que no son cerrados, que los países pueden apoyar 1, 2, 3, en fin, los que consideren prioritarios desde su punto de vista. Nosotros apoyamos, sin duda alguna, esa propuesta de paz que ha planteado el presidente Zelensky. Vamos a ayudarte, querido Volodymyr, en todo lo que nosotros podamos hacer fuera de Europa, que lógicamente cuentas con todo el apoyo. Y, desde luego, creo que para lograr una paz justa tiene que ser una paz duradera. Y esa paz duradera solamente se puede lograr si Putin retira sus tropas de Ucrania y se respeta, pues, los principios esenciales del orden internacional, que es la integridad territorial y la independencia, en este caso, de Ucrania. Дякую. Наступне запитання і останнє. Це буде запитання від Суспільного телебачення «Україна». Доброго дня. Перше запитання, Педро Санчес, саме до вас. Вітаю вас в Україні. Швейцарія не схвалила надання Україні гармат, про які просила Іспанія. Чи є якийсь інший механізм, аби ці гармати надійшли в Україну, чи, можливо, Іспанія може надати якісь інші гармати? Також ви сказали, що леопарди надійдуть в Україну по завершенню навчань. Скільки приблизно це може зайняти часу? І чи розглядає Іспанія також участь у авіаційній коаліції? І питання до президента України Володимира Олександровичу. Цього тижня з'являється низка новин про мирний план Китаю. Чи бачили ви, можливо, вже деталі цього плану? Також відомо, що президент Сі Цзіньпінь планує зустріч з Путіним найближчими місяцями. Чи готові ви зустрітися з президентом Китаю, і чи ведеться робота над... чи ведуться перемовини щодо такої зустрічі? Дякую. Sobre la pregunta que me afecta, decirle que, evidentemente, por, pues, cuestiones de confidencialidad, no podemos darle los plazos, digamos, justos, pero lo que sí que le puedo garantizar y manifestar es la voluntad política de que sea cuanto antes. Eso es la petición que ha hecho el presidente Zelensky, y cuanto antes, en cuanto tengamos los tanques preparados y también, como he dicho en mi primera intervención, la formación de los militares en el manejo de estos Leopard ya garantizada, pues serán suministrados, lógicamente, a Ucrania. Дуже дякую за запитання. Перш за все, ну, мені здається, нещодавно мене запитували питання щодо ініціативи лідера Китаю щодо мирного плану. Я знаю загальні речі. Дипломати наших обох країн зустрічались. І Китай сказали, що у них є така ініціатива. Документ я не бачив, є якісь елементи. Зараз дуже рано, знаєте, ставити діагноз цьому документу. І я вважаю, що в цілому те, що Китай почав говорити про Україну і пішли якісь сигнали, в цілому я вважаю, що це дуже непогано. Для нас важливо, щоб всі держави бажано були на нашій стороні, на стороні справедливості, але тим не менш те, що Китай про це вже говорить, це вже якісь перші кроки, це дуже непогано.
Ну, будемо робити результати і висновки, будемо, точніше, якісь робити висновки після того, як побачимо конкретику, що вони пропонують, і тоді буде зрозуміло щось. Що стосується другої частини вашого запитання, чи готові? Я вважаю, що Україні було би бажано зустрічатися з Китаєм. А чи ведуться перемовини про таку зустріч? Ну, дивіться, я скажу так, що ми на рівні дипломатів сигнал цей Китаю передали. Ми хотіли би зустрітись з Китаєм. Це в інтересах сьогодні України. Чим більше країн світу буде залучено до формули миру, чим більше країн, особливо суспільства тих чи інших країн, великих країн, впливових, будуть думати про те, як закінчити війну в Україні з повагою до нашого суверенітету, з справедливим миром, тим швидше це буде.